У сарнах здійснена крадіжка на 2 мільйони гривень. Вночі з ювелірного магазину викрали золоті вироби. Пусті полиці побачила продавець, коли прийшла вранці на роботу. Вона й повідомила правоохоронців про грабіж. Невідомі злочинці розбили вікно місцевого універмагу і потрапили всередину. Все золото і частину срібних виробів забрали. Суму збитку правоохоронці встановлюють. Попередньо це 2 мільйони гривень. Зловмисники ще не знайдені. У даній події міліціонери частково винують і власників магазину. Зину, адже ні сигналізації, ні град на вікнах чи бодай охоронця там не було. По даному факту вже порушено кримінальну справу за крадіжку, вчинену в особливо великих розмірах.